У Західноукраїнському університеті обиратимуть ректора. На цю посаду претендують троє кандидатів. Вони представили свої програми на зустрічі із працівниками та студентами. Оксана Десятнюк – проректорка з науково-педагогічної роботи. Їй 52 роки. Виборча програма базується на таких основних постулатах. Це збереження усіх здобутків трудового колективу університету, це їх примноження і основне попередження тих викликів, які є сьогодні в Україні. Ірина Іващук – директорка Інституту міжнародних відносин, 49 років. Для мене найважливіше – зберегти цінності, які задекларовані в програмі. Наступне – це демократичний розвиток університету, це утвердження університету в глобальному просторі, надання якісної освіти, збереження студентоцентризму. Тарас Маршалок – професор кафедри фінансів, 40 років. Основним меседжем і основною ціллю моєї передвиборчої програми є те, щоб ми повернули демократію, свободу і вільнодумство до цього університету, якого, на жаль, останнім часом в ньому трохи бракує. Всі претенденти підписали меморандум про забезпечення демократичного та чесного процесу голосування. За них віддати свої голоси можуть 920 делегатів від працівників університету та студентів, розповідає голова організаційного комітету з проведення виборів ректора Руслан Бруханський. Наукових, науково-педагогічних працівників визначено на рівні 690 осіб, розроблені пропорції. І, відповідно, за підрахунками по квотах здобувачів освіти не менше 15% та інших працівників, які не є науковими, науково-педагогічними і педагогічними, до 10%, визначено присутність 139 здобувачів освіти та 91 іншого працівника. Загальна чисельність делегатів складає 920 осіб. Руслан Бруханський каже, вибори відбудуться 6 червня в актовому залі університету. Вони триватимуть з 9 до 15 години. А на випадок тривоги передбачене резервне місце для голосування. Залежно від ситуації, ми будемо мати декілька сценаріїв розвитку подій. Одне з них буде передбачати перехід в укриття з продовженням виборів. Другий – опечатування залу і так далі. За механізмом проведення процедури виборів спостерігає наглядова рада університету. Ми не вбачаємо жодних на даний момент ніяких порушень і сподіваємося, що ніяких порушень не буде. Те, що стосується кандидатів, вони всім відомі, вони є працівниками трудового колективу, тому ніяких тайн або таких розкрить, які там відбуваються традиційно на якихось виборах, я не думаю, що вони будуть. За словами голови наглядової ради Західноукраїнського університету Анатолія Гулея, на виборах переможе той претендент, який набере більше 50% голосів. У випадку, якщо ніхто не набере потрібної кількості голосів, відбудеться другий тур. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.